8 вересня, тобто вже за кілька днів відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн», на якому союзники України зберуться контактною групою і будуть обговорювати надання Україні чергового озброєння. Ми сподіваємося, звісно, що для наступу і для контрнаступу. Про можливості цієї зустрічі, про очікування, врешті-решт, від неї, будемо спілкуватися впродовж найближчих півгодини із Олегом Катковим, головним редактором видання «Defense Express». Олеже, вітаю вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, як я сказав, наступна зустріч відбудеться 8 вересня, як звично, на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. І поки видається, що «Рамштайн» – це найбільш ефективний варіант для надання Україні як оборонного, так і контрнаступального озброєння, на відміну від інших партнерів і союзників України, я маю на увазі НАТО, Європейський Союз, який взагалі якби у воєнній сфері не настільки потужний. А ось «Рамштайн» – великий-великий друг України у воєнному сенсі. Які ваші очікування, що ми зараз можемо розуміти про те, що буде 8 вересня? Так, ну, по-перше, «Рамштайн» треба сприймати з точки зору того, що це платформа, на якій країни роблять з публічної сфери, це звітують про те, яке озброєння вже було передано, там, наприклад, з часів останньої зустрічі, яка була у липні в режимі онлайн. Тобто очікується те, що країни прозвітують про це, а друга частина, яка вже проходить, звісно, за закритими дверима, це те, що країни домовляються, як саме буде надаватися наступні транші підтримки і кооперують свої зусилля. Тому що мова йде про понад 50 країн, і вони не обмежені там у членствах лише, там, наприклад, Євросоюзу чи НАТО, чи будь-яких інших. Тобто мова йде про, на мій погляд, розуміння західного світу та цивілізованого світу взагалі, який всіма силами підтримує Україну у боротьбі проти рашизму. Тобто буде проведене такі от кооперування, і тут два фактори, які треба просто сприймати. Вже Україні передано значну частину західного озброєння, тобто тих систем, які в нас не було у розпорядженні Збройних сил, для них не створені там ні бази обслуговування, ні запаси тих самих боєприпасів, і саме таким базисом для цього озброєння слугують саме західні країни. От, наприклад, якщо ми, банальний приклад, будь-яка артилерійська система, яку нам передають. Це ж не тільки там, наприклад, самохідна артилерійська установка, це і величезна кількість снарядів, без якої вона, нічим не відрізняється від металобрухту, насправді. І якщо ми подивимося, наприклад, на останні там декілька пакетів від США допомоги, то вони були саме боєприпасними і позичались десятки тисяч снарядів в них. І насправді певна частина, не всі, але певна частина зусиль країн-союзників щодо підтримки України полягає в тому, щоб підтримувати саме те озброєння, яке вони вже передали. Тобто, навіть якщо не брати там снаряди, то банальна ситуація, там якийсь збройний автомобіль, на кшталт там Max Pro. А для нього необхідно забезпечити постійне обслуговування, там паливні фільтри, там запасні частини. Тобто, певна частина зусиль буде направлена саме на підтримку, але тут справа в тому, що країни, коли передають озброєння, вони це прекрасно розуміють і готові на таку підтримку. Другий аспект – це дійсно отримання Україною вже нових зразків. І мова йде про ті зразки, про які вже говорять вкрай давно. Тобто це винищувачі, це важка бронетехніка на кшталт танків, і це далекобійне ракетне озброєння, ті ж самі «Атакамси». І якщо, на мій погляд, тут раніше відносно, наприклад, тих самих танків, можливо, було там від деяких європейських лідерів почути щось на кшталт там, ми не будемо їх передавати, бо там це може якось провокувати там Кремль. Така фраза, я нібито там, ми не будемо це робити, а то Путін нападе. Доволі знайомо, скажімо так. Але справа в тому, що Міноборони РФ вчора взагалі зробило вкрай дивну заяву, тобто вони починають вже знищувати техніку, яку Україні навіть ще ніхто не обіцяв. Я не жартую, офіційно Міноборони РФ вчора повідомило, що знищило одразу 4 БМП «Бредлі», про які
не те, що їх фізично немає, просто на озброєнні Збройних сил, про них навіть ще мову ніхто не піднімав. І, на мій погляд, після цього говорити, що, мовляв, не будемо там передавати танки чи важкі БМП, ну, врешті, ну, немає такої от можливості ховатися за фразою «А то Путін нападе». Другий аспект відносно далекобійного ракетного озброєння. Ну, тут ситуація аналогічна. Після численних бавовн в Криму, після там аналогічних бавовн під Белгородом, коли там рашисти почали виправдовуватись у якихось там ефектах лінзи, через які там ці от склади боєприпасів почали вибухати. Ну, знов таки, це просто демонструє те, що самі там рашисти вже проковтнуть постачання Україні, ну, далекобійного озброєння на кшталт тих самих ракет «Атакамс» чи ракет повітряного базування там «Слам-ЄР», які теоретично можливо інтегрувати до наших винищувачів. Ну, і, звісно, мова давно вже йде про самі винищувачі. Тобто, ну, те озброєння, яке вкрай необхідно, ну, прямо зараз. І, скоріше, ну, на мій погляд, саме Рамштайн черговий має стати таким от майданчиком, на якому буде прийнято рішення щодо постачання цих зразків озброєнь. Ну, навіть, ну, треба розуміти, що якщо рішення буде прийнято, то на його реалізацію піде не тиждень, ні два, але головне, щоб це рішення було насправді прийнято і вже процес запустився. Бо, ну, ну, все вказує на те, що треба. Це ви так думаєте, я так розумію, що вже всі начебто психологічно дозріли до того, аби продавати те озброєння, про яке рашисти заявляють, якого насправді навіть немає. Ну, мовляв, якщо вони там БМП Бредлі вже знищують, то чому не танки від Німеччини, чому вже їх не передавати, чому б чогось іншого. Але тут же ж питання політичної готовності наших союзників, таких в тому числі, як і Німеччина, це вже... питання, яке перебуває у політологічній площині. Але, повертаючись до технологічної площини, є конкретні заяви. Щодо очікувань, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю російській журналістці Юлії Латинній днями повідомив про три головні напрями, які, про які будуть просити Збройні сили України, про які буде просити Міноборони. Це перше – системи протиповітряної та протиракетної оборони. В контексті цього ми просто пройдемося по черзі по кожному з цих трьох питань і почнімо якраз із ППО. В контексті цього ми чули багато заяв про те, що Німеччина восени вже надасть Україні нові установки «Ірісте» для протиракетної оборони. Це перше. Ми чули про системи NASAMS, які зразка такого плану, які ППО, які захищають Пентагон та Білий Дім, і про їхнє збільшення кількості одиниць для Збройних сил України теж почули нещодавному пакеті допомоги на День Незалежності від Сполучених Штатів. Але розуміємо, що це перспектива довготривала. Так ось, висловлюючи таке бажання про те, що Україна буде звертатися до союзників про системи ППО та протиракетної оборони, будемо говорити, власне, про бажання, про плани, чи будемо приймати вже допомогу? От з приводу цього, що ви очікуєте? Чи такої допомоги ще фізично, насправді, просто не існує? Я маю на увазі, просто не готові, не виготовлені ці установки, які б могли нам забезпечити закрите небо? Тут треба розділяти протиповітряну оборону і протиракетну, бо це комплекси абсолютно, ну, скажімо так, різні як за ціною, так і за кількістю. Але відносно протиповітряної оборони, а саме комплексів IRIS-T і NASAMS. Перший комплекс IRIS-T SLM від Німеччини дійсно має надійти десь восени. Там німці досі офіційно не можуть визначитись, коли це буде. Там одна фраза він буде готовий у вересні, а інша там офіційна особа, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ, говорить, що буде переданий до кінця року. Ну, тому, напевно, десь восени дійсно перший комплекс зенітно-ракетний IRIS-T SLM від DHL буде переданий Україні. Відносно NASAMS, два зенітно-ракетних комплекси, які були анонсовані ще у липні у одному з пакетів допомоги від США, то вони дійсно очікуються також десь восени. Тобто, ну, ось у цьому періоді ми можемо розраховувати як мінімум вже на
три зенітно-ракетні комплекси. Ну і тут право тут в тому, що навіть ці три зенітно-ракетні комплекси це вже є вкрай важливим посиленням нашої протиповітряної оборони, бо вона спирається виключно на ЗРК, які радянські і яким вже ну стільки, скільки Україні, як мінімум. Тому що за 91-го року жодного зенітно-ракетного комплексу наші повітряні сили не отримали нового, а лише ремонтували та частково модернізували те, що було в наявності. Відносно розширення, наприклад, кількості АРСТ та насамсів, то, скоріш за все, ну, навряд чи ми отримуємо більше у цьому році саме цих комплексів, бо це нові розробки, і вони виготовляються з нуля. Наприклад, 6 насамсів, які дійсно увійшли в пакет на 3 мільярди, то їх виробництво, з огляду на все, розраховано у найближчі 2 роки. Відносно АРСТ, то там 10 одиниць, ну, до 10. За неофіційною інформацією ми замовили. Але знов таки, ну, темпи їх виконання, ну, навряд чи будуть перевищувати декілька одиниць на рік, в принципі, з огляду просто на технологічні цикли виробництва будь-якого зенітно-ракетного комплексу. А відносно взагалі протиракетної оборони, то тут ми виходимо просто на рівень, яка вимірюється у значних цифрах. Тобто, наприклад, для розуміння, один протиракетний комплекс Patriot ПАК-3 плюс він коштує приблизно 1 мільярд доларів. Тобто одна батарея дійсно буде коштувати величезні суми. І для розуміння, це от якщо от взяти підтримку США за весь час, то вона дорівнює там приблизно вже 13 мільярдам. Тобто, ну, 10% лише за одну батарею Patriot'ів від цієї допомоги. Ну, це доволі вагома річ, і насправді навіть одна батарея таких комплексів, як Patriot, вона не здатна прикрити від ракетних атак балістичними ракетами таке місто, як Харків чи Київ. Там потрібно декілька таких батарей. Тобто ми виходимо просто на величезні цифри. Тому відносно саме протиракетної оборони, скоріш за все, це сподівання або плани на далеке майбутнє, а відносно звичайних комплексів протиповітряної оборони, таких як там НАСАМС, АРСТ, то, ну, можливо, буде якесь збільшення, але знов-таки країни НАТО не покладалися у своїй протиповітряній обороні на зенітні ракетні комплекси сухопутного базування. Для них головний засіб ППО – це сам винищувач. Тоді в такому випадку про що говорить Подоляк? Як ви трактуєте для себе його слова, якщо він саме перший акцент робить на системах ППО та протиракетної оборони? Про ППО ми розібралися, що, як і анонсувалося, начебто АРСТ від Німеччини та НАСАМС від Сполучених Штатів Америки мають надійти восени. Це приблизно зрозуміло в часових проміжках. Про протиракетну оборону і від вас чуємо, і розуміємо, що ніякого такого серйозного публічного дискурсу не підіймалося, але зараз Подоляк це підіймає у публічному просторі. Це інформаційний елемент боротьби з таким, знаєте, як то кажуть, крапанням на мозок наших західних партнерів, в сенсі того, що нам це потрібно. І ми про це вчергове заявляємо і будемо далі заявляти і говорити. Ви так це розумієте, ці слова, вочевидь, чи ні? В будь-якому випадку мова про розбудову саме протиракетної оборони необхідно вести мову постійно і розуміти, що це задача, яка на роки. Тобто, якщо просто, ну, ми не будемо говорити про те, що нам необхідно розвивати протиракетну оборону, якої, ну, просто я поясню різницю, тут важливо пояснити для, на мій погляд, слухачів, різницю у задачах протиповітряної та протиракетної. От у нас є така ціль, як балістична ракета типу «Іскандер». От її вкрай важко збивати, тому що вона летить там на своїй маршовій ділянці, там на висоті там понад 50 кілометрів, розганяється до величезної швидкості, а після цього вже просто падає на ціль. І тут справа в тому, що цю ракету необхідно знищити так, щоб вона гарантовано була знищена ще у повітрі. Якщо її обстрілювати звичайними зенітними ракетами, то від того, що, наприклад, там перебити її там рулі керування, там чи пошкодити двигун, вона від цього все одно вона вже падає. Тобто вона вже падає на ціль і впаде, навіть якщо її пошкодити. Якщо ми збиваємо літак там чи крилату ракету, то її можна там пошкодити, перебити крило, і вона впаде ще до цілі. А балістична вже падає на цьому цілі, тому для їх перехоплення використовуються вкрай дорогі і системи на кшталт, там, наприклад, комплекс ТЕД чи той самий нова версія Патріоту.
ці комплекси вкрай необхідні. І вони необхідні, наприклад, для того, щоб захистити, наприклад, військову авіабазу, на якій вже базуються винищувачі. Насправді, у першу мову йде про такі об'єкти, не про міста, а про критичні військові об'єкти, які вже забезпечують глобальну оборону. Якщо ми просто не будемо піднімати, якщо ми не будемо створювати власну протиракетну оборону, то ми її ніколи не створюємо в принципі. Тобто, ну, тут зрозуміла логіка. І тут треба ж згадати таку от історію, що, якщо не помиляюсь, та ж сама людина, вона говорила про те, що Україні потрібно там сотні хаймарсів. Ну, спочатку це сприймалось, ну, з точки зору такого скепсису, але вибачте, тобто дійсно кількість хаймарсів AMD-70, воно збільшилось. Тобто тут така от ситуація, коли треба просити більше, щоб отримати точно те, що необхідно. На мій погляд, так якось. Нагадує якісь картярські ігри, покерні ставки, коли йде завищування ставок. Так, справді, нас, цитуючи Михайла Подоляка, варто сказати, що він, звісно, що не експерт він не відповідає за воєнну галузь, але він відповідає за інформаційну галузь. Тому, оскільки він комунікує із суспільством, в принципі, тільки на його слова ми і можемо посилатися. Звісно, хотілося б чути якісь оцінки від міністра Резнікова або ж від інших високопоставлених воєнних чиновників або військових, наближених принаймні до Міністерства оборони, але цих оцінок немає. Можливо, це і добре, не знаю. Але, посилаючись на слова Михайла Подоляка, продовжуємо далі наше спілкування із Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express, яке аналізує різноманітні типи озброєння, аналізує новини про це озброєння, новини про перебіг бойових дій. Продовжуємо, посилаючись на слова Михайла Подоляка, обговорювати події, які нас чекають за кілька днів. А саме, зустріч, п'яту зустріч поспіль уже в форматі «Рамштайн». Понад 50 країн зберуться на військовій авіабазі Сполучених Штатів Америки у Німеччині для того, щоб обговорити, які чергові пакети допомоги надати Україні. Другий акцент, за словами Михайла Подоляка, що потрібно Україні, це безпілотники різних конфігурацій. Саме вони, за його словами, мають допомогти нашим захисникам проводити дистанційну війну і допоможуть вирішити питання наступальних дій за найменших жертв серед особового складу. Ми бачимо цей тренд, я би навіть сказав. Міністерство цифрової трансформації формує армію дронів. В ефірі марафону «Єдині новини» на телебаченні QR-коди закликають сканувати їх, закликають ведучі, і надсилати гроші на армію дронів, бо Збройним силам України потрібні дрони. Цей другий аспект, як мені здається, він є максимально виконуваний, тому що за ціною дрони не є такими дорогими. Плюс ми бачимо, що союзники радо готові нам їх надавати. Принаймні, в останніх озвучених пакетах допомоги від Британії, від Сполучених Штатів на День Незалежності була чимала кількість дронів. Що ще в сенсі безпілотної авіації ми можемо отримати на «Рамштайні-5»? Ну, тут доволі складне питання, тому що якщо ми говоримо просто про посилення такими маленькими розвідувальними дронами, тобто тут відносно допомоги від Великобританії, треба просто зробити ремарку. Там дійсно мова йде, якщо не помиляюсь, було озвучено 840 дронів Black Hornet, але справа в тому, що це унікальні мікродрони вагою всього-навсього 32 грами. І попри таку вагу, там в них вже є тепловізор. Тобто ці дрони, які призначені просто для того, щоб вони були на рівні, ну, умовної маленької бойової групи там з декількох бійців. Тобто так, щоб Олеже, маленька ремарка для наших слухачів. Маленька ремарка для наших слухачів та глядачів. Ви зараз кажете про той пакет допомоги, який Британія оголосила на День Незалежності, на День Незалежності України, коли приїздив Борис Джонсон. І тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, про 2000 безпілотних літальних апаратів Британія оголосила, що надасть їх Україні. В цьому пакеті є понад 800 ось цих маленьких 32-грамових дронів Black Hornet. А далі вже розповідайте. Так, і, ну, важливість того, що ці от маленькі очі, вони дійсно вкрай важливі, і взагалі цей дрон, він доволі довго не продавався навіть не країнам НАТО. Якщо не помиляюсь, Україна стане третьою взагалі країною не у членом НАТО, яка його отримала чи закупила в принципі. Тобто, ну, перевага у цьому вкрай важлива. Відносно ще
там 1200 орієнтовно дронів, то там вкрай цікава позиція, тому що, скоріш за все, там мова буде йти про баражуючі боєприпаси, тобто дрони камікадзе, і модель яких не названа, і це залишає таке величезне поле для припущень, які саме це дрони камікадзе будуть. У будь-якому випадку, тобто підтримка саме дронами, це дійсно має величезне значення, тому що це, по-перше, це очі. Враховуючи розвиток такої теми, як баражуючі боєприпаси дрони камікадзе і постійну підтримку з боку США, з боку Польщі, ну, анонсовану підтримку з боку Великобританії саме баражуючими боєприпасами, то, ну, скоріш за все, мова дійсно буде про їх збільшення, тому що вони, ну, реально доводять свою ефективність про, ну, попри те, що ще там років 5 тому це вважалося якоюсь там екзотикою, і ніхто їх там не думав закупляти навіть. Але якщо ми говоримо про таку от глобальну річ, то тут необхідно просто отримувати, ну, дійсно такі от розвідувальні дрони середнього класу, таких, так, наприклад, як Scan Eagle, тобто ті, які можуть знаходитися у повітрі там годинами і здійснювати розвідку цілий, ну, за допомогою сучасних там тепловізійних станцій з великим там збільшенням. Тобто, то тут мова йде дійсно про те, що такі дрони ми можемо отримувати, бо їх виробництво йде, воно поточне, і вони вкрай важливі, тому що вони забезпечують так створення так званих розвідувально-ударних контурів. Тобто, коли ми говоримо про високоточне озброєння, тобто, яке там може там вражати, там, наприклад, хаймарси ті ж самі, так, або снаряди Ескалібур, то ми завжди говоримо, що в них там величезна точність відхилення від цілі там буквально там 2-3 метри. Але ми завжди забуваємо про те, що для того, щоб потрапити, ну, влучити і знищити цю ціль, що необхідно знати її координати. Влучення, так, це влучання, правильно? Так, треба знати, куди бити. А от саме цю задачу і виконують ці от величезна кількість цих дронів різного класу. І задача якраз в тому, щоб мінімізувати час від виявлення цілі до її знищення. І коли це працює, так створюються такі от так звані ударно-розвідувальні контури. Так, армія, яка вміє їх робити більше і швидше, вона насправді і має вирішальну перевагу на полі бою. Тобто навіть за умов, якщо тобі менше там стволів артилерійських. Тобто, ну, це просто підхід НАТО, яке ніколи не збиралось воювати кількістю на кількість, а завжди шукало шляхи максимальної ефективності. І нарешті, якщо так продовжувати тему дронів, то, ну, тут залишається лише сподіватися, тому що вже йшла колись мова, якщо не помиляюсь, на початку літа, відносно важких ударних дронів на кшталт Grey Eagle. Тобто такі от машини, як ріпери, тобто важкі дрони з льотною вагою, там, якщо не помиляюсь, десь 10 тонн, які внесуть вже повноцінне озброєння на кшталт там керованих бомб, протитанкових ракет, які можуть бути там на десятки кілометрів. І в ситуації, коли, наприклад, вже ми зараз бачимо кожного дня, що Байрактар, який розвідувально ударний дрон, і розвідувально, ну, на першому місці, а ударна це опція, вже спокійно випрацьовує по і артилерії, і по зенітно-ракетним комплексам рашистів, то тут в даній ситуації, на мій погляд, дорога до важких, саме спеціалізованих ударних дронів відкрита, і вона навіть певною мірою може, ну, трохи відтягнути момент, коли необхідність і наявність у Збройних силах України саме західних винищувачах стане, ну, просто катастрофічно і остаточно. До речі, справді, останнім часом відео з роботи Байрактарів стало наявним для публіки доволі великій кількості, і багато було чути нарікань, мовляв, а де Байрактари поділися? Так ось вони працюють. Як я для себе розумію і поділюся своїми думками з нашими слухачами та глядачами Радіо НВ, справа полягала в тому, що операція орієнтованість Збройних сил України, яка діє зараз за стандартами НАТО, полягає в тому числі і у тому, аби просто так марно не втрачати свою бойову потужність, наприклад, таку як Байрактари. Як тільки Україна отримала від партнерів, про що зараз відомо публічно і про що зараз можна говорити, ракети зразка ГАРМ, які працюють проти радіолокаційних цілей і знищують відтак засоби протиповітряної оборони ворога, яким було насичено все. Вся лінія фронту була насичена їхньою ППО. І на Донбасі, і на півдні України. І от як тільки ми отримали ці ракети, які дуже вдало почали працювати по ворожому ППО,
ми відкрили повітряний простір як для української авіації керованої, так і для безпілотної авіації, і байрактари почали знову літати, активно працювати. Відтак, за умов відсутності ворожого ППО, зараз активніше будуть застосовуватися ще більше безпілотники. І це нам дуже потрібно. Крім, до речі, засобів ППО, ці ж ракети знищують і станції радіоелектронної боротьби ворога, які потужно діяли проти наших безпілотників. Тому, Олеже, я вам дякую за розмову. Секунду, просто я хочу би уточнити, Байрактар працював, він бачить цілі на відстані 50 кілометрів, він просто знаходив у зону дії ЗРК. Тобто, Олег Катков, головний редактор. Вони так завжди працювали, просто зараз справді публічно активніше, і видно це по відео. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був на зв'язку із радіо НВ, шановні слухачі та глядачі. Ми продовжимо спілкування у цій студії опісля блоку новин, а я вам хочу ще раз нагадати на завершення. 8 вересня засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться на німецькій авіабазі, і ми очікуємо на дуже хороші новини для Збройних сил України, і впевнений, що в ефірі Радіо НВ ми про ці всі новини поговоримо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.